До студії Нового дня завітала директор Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко. Вітаємо вас! Вітаю всіх телеглядачів, також вітаю. Цими вихідними вся Україна святкуватиме День працівників архівних установ. І сьогодні ми б хотіли поговорити про особливості вашої професії. Ми маємо відео, яке було створено у співпраці Миколаївського архіву і телеканалу «Миколаїв». Розкажіть нам, будь ласка, про особливості працівника архівних установ. Ну, насамперед я хочу привітати всіх своїх колег в Україні і в Миколаївській області. Особливо, тому що це колектив близький мені, з яким я працюю 25 років. Вже я, мабуть, є один з найстаріших архівістів, який працює в Держархіві Миколаївської області. Хоча в нас є такі працівники, які мають 50 років і 30 років, і я 25 років. Ну, і весь інший колектив трішечки молодший. От. І по області у нас також є такі співробітники в архівних відділах райдержадміністрації, архівних відділах міських рад, архівних трудових архівах і в архівах організацій, підприємств, установ, які фактично присвятили все життя цій професії. Це дуже непроста професія, тому я підкреслю на тому, що треба бути тільки її фанатом, аби так присвятитися і віддатися цій справі. Тому що це непросто, нелегко і не всі тебе розуміють ні в суспільстві, ні в твоїй родині, чому ти так сильно любиш цю роботу. А у нас вже, якщо людина прийшла, це вже ми бачимо з практики, або вона йде через 3 дні від нас, або вона залишається і залишається на все життя. От, тому я хочу ще раз привітати, побажати вам всього найкращого, здоров'я насамперед, щастя і жіночого щастя, бо це переважно жінки. Це 99,9% жінки. Хоча, коли архівна професія починалася, а початок вона має ще 2,5 тисячі років до нашої ери, перші архіви з'являються і перші архівісти, там, де зароджується, як то кажуть, була колиска людської цивілізації, в Месопотамії, там зародились архіви, і перші архівісти були там, і це були чоловіки. І, скажімо так, десь до початку ХХ століття це завжди були чоловіки. Це була чоловіча професія. Жінок в цій сфері не було. А як же так сталося в історії, що жінки взяли владу свою? Що жінки, виходить, що ми перебираємо на себе дуже багато чоловічих функцій. Ми прийшли в управління, ми прийшли в медицину, ми прийшли в журналістику нарешті, так? І в усі інші професії жінка настільки сильна за цією своєю емансипацією, своїм таким впевненістю, що ми маємо щось робити, ми маємо бути корисними, ми вже десь перейшли на іншу грань, де ми взяли на себе такі функції, які нести нам, ну, я відверто скажу, важко. Для нас, наприклад, ці останні 2 роки були дуже важкими, тому що, по-перше, у нас було дуже багато роботи, яку ми перед собою завдання такі поставили, бо наша країна вже ввійшла в такий період реформ, і багато підприємств знаходиться в стані реорганізації, ліквідації і органів влади, і треба їх підготувати до того, щоб їх документи не пропали, а лишилися. Ми зазвичай кажемо, для історії ми зберігаємо. Але насправді, який вимір у нас історії? Ми не думаємо про те, що історія – це 1000 років. 5000 років, да? От як залишилися архіви Месопотамії нам, то їм уже минуло стільки тисяч років, і вони дійшли до нас завдяки тому, що у них був такий витривалий носій інформації, як глина. Я не закликаю писати на глині, але нещодавно я виступала на конференції і проаналізувала там всі носії інформації, які мало людство. Насамперед цеглина, потім дерево, папірус, пергамент і нарешті папір.
І весь час носій інформації ставав більш зручним, дешевішим, але він ставав менш витривалішим в часі. І якщо ми подивимося зараз на наш папір, то він гниє просто-напросто. З нього просто-напросто вицвітає текст. І ми з вами маємо папірець, але на ньому немає ніякого тексту. І тому зберігання документів, якщо ми ведемо мову про історію, то ми маємо вимірювати не часом в 100 років, да, або там навіть 200 років. Ну, 100 років ми більше не мислимо, так? Ми маємо мислити категорію 1000 років. Як це зробити, щоб ці документи збереглися? Оце дуже важке таке завдання. І це не одного архіву. Це взагалі завдання глобальне людства. Ми зараз всі кинулися і віримо в електронні носії інформації. Ми говоримо про оцифровку документів, про створення електронних документів на сьогодні. Це змінює нашу професію, це змінює і людство взагалі. Ми віримо в те, що електронні, це все електронна сфера нас спасе. Але ми вже маємо приклади, коли просто ми втрачаємо через те, що у нас вимкнулось джерело енергії несподівано, і ми втратили з вами величезний блок інформації. Ми маємо катастрофи техногенні, і ми втрачаємо величезні блоки інформації. Кількість кібератак. І ми і в результаті кібератак, і ми не можемо їх відновити. Тому, ви бачите, ми з вами оці носії інформації прослідкували, а від того залежало, які були архіви, які були архівісти, чи то був архівіст, який зберігав документи на глині, чи на дереві, чи на папірусі, чи на пергамені, потім на папері, і тепер архівіст електронний, так уже. От, але в нашій державі поки що електронні документи, оцифровка документів дуже погано налагоджується цей процес, і мало створюється ще електронних документів, хоча процес іде. Все рівно ми від цього нікуди не дінемося, тому що людство розвивається, і наша країна йде в тому ж самому руслі. Як і всі країни світу, у нас буде більше і більше створюватися електронних документів, тому ми повинні подбати про те, щоб їх зберегти, але поки що ми дбаємо про те, щоб зберегти документи на паперовій основі. І оце упорядкування цих документів в усіх наших організаціях, які були в стані ліквідації, реорганізації, це було головним таким завданням в контексті тих реформ, які йдуть в країні ці 2 роки. А другим завданням було створити належні умови для того, щоб прийняти ці документи на зберігання і забезпечити фізичні умови їх зберігання. А у нас наш архів, на жаль, мав купу проблем, і ще на сьогодні вони всі немає засобів для того, щоб їх усунути, ці проблеми. Але ми зробили неймовірний просто прорив за ці роки. Минулий рік ми робили проєктну документацію, а цей рік ми зробили ремонтні роботи. На оцьому упорядкуванні документів ми і надаючи платні послуги установам, підприємствам, організаціях, ми накопичили на нашому рахунку в архіві велику суму грошей, яка дозволила нам зробити гідроізоляцію фундаменту нашої будівлі на вулиці Театральній 43 і зробити там утеплення цього фундаменту, зробити відмостку таку двохметрову, щоб водовідведення зробити, щоб вода не потрапляла туди під фундамент. І всередині ми, значить, оббито було це сховище напівпідвальне повністю до каменю, зроблена нова штукатурка була з антисептичними засобами. І деякі мережі, каналізація там була відремонтована. Це дає нам можливість, по-перше, забезпечити збереженість того, що вже знаходиться в цьому сховищі, а також на подальше забезпечити те, що це сховище можна буде використовувати. Багато років його просто ми туди складали те, що 5 років зберігання, і ми знали, що там, наприклад, виборча бюлетені, так?
Може, мало хто знає, але ті бюлетені, які ви кидаєте в урну, потім потрапляють до нас, до Державного архіву. Був якийсь термін зберігання їм 1 рік, а потім прийняли закон, відповідно до якого термін зберігання їм 5 років. Тому їх туди складали, бо термін зберігання не дуже невеликий. А на сьогоднішній день це сховище, підготовлено для того, щоб туди можна було. Там ще треба вести, там ще треба робити нормальну підлогу робити, тому що те, що там на сьогодні є, це просто неймовірно, що люди можуть взагалі ходити по такій підлозі. От, забезпечувати надаст. Поставили, направили бюджетний запит до облдержадміністрації, в якому поставили такі цифри, які нам потрібно, яка кількість коштів на електрику, і на те, щоб ми увесь час у нас працювали кондиційні системи. Кондиціювання повітря, підтримання кліматичних умов для паперових документів забезпечує нам тривалий термін їх зберігання. Ми маємо консервувати ці документи, створювати такі умови, аби ця целюлоза, адже це просто природний, так? З чого створюється папір? З дерева. Це природний матеріал, який не витриває в часі. І ми маємо подовжувати якомога надовше. Наскільки це можливо, я вам скажу, що дореволюційний період документи зберігаються краще. Там і папір кращої якості. Наш папір, на жаль, має кислотність. І оці технології на сьогодні, вони до нас ще не дійшли, але я вже дивилась ці технології за кордоном, коли обезсквашення йде паперу. Тобто вирівнюється його pH для того, щоб він не гнив далі, в нього не йшли оці біологічні, хімічні процеси, які призводять до його, врешті-решт, фізичного знищення. Збереження всіх цих документів дійсно є дуже важливим, тому що саме ці документи дають нам можливість зазирнути трошки в минуле. Я пропоную нашим телеглядачам зараз переглянути невеличкий фрагмент з програми «Справа номер». Цей цикл про фальшивомонетчиків був створений саме зовсім у співпраці обласного архіву з телеканалом «Миколаїв», і тільки з вашою допомогою наші телеглядачі змогли переглянути фрагменти з минулого. Давайте подивимось. Давай. У фондах Державного архіву Миколаївської області знаходимо рапорт обласному та міському партійному керівництву. Колектив заводу імені 61-го комунара одностайно підтримав постанову Ради міністрів про випуск позики «Відновлення і розвиток народного господарства». Карткову систему в Радянському Союзі мали скасувати ще у 46-му році, але в связи з засухою в ряді областей СССР і сокращенням государственных запасов продовольствия Президиум Верховного Совета постановил удовлетворить ходатайство Совета Министров СССР о перенесении отмены карточной системы с 1946 на 1947 год. Середня врожайність зернових у південних областях становила лише 3 центнери з гектара. Того року колгоспники нічого не отримали на трудодні. 4 липня 1946 року Рада міністрів УРСР і ЦК КПБУ таємною постановою затвердила непосильний річний план хлібозаготівель по республіці – 340 мільйонів пудів. У вересні його було збільшено до 362 мільйонів. Вилучення зерна та іншої сільськогосподарської продукції, непосильні податки, накладені на присадібні господарства селян, викликали майже в усіх областях Української РСР голод. Його причини не тільки в повоєнному неврожаї, а й в політиці Політбюро забрати в селян залишки зерна і продати чи подарувати братнім режимам у соціалістичному таборі, країнам народної демократії – Румунії, Польщі, Болгарії тощо. Відповідно до постанови Ради міністрів УРСР та ЦК КПБУ від 1 жовтня 41-го року про економію щодо витрачання хліба по УРСР, Миколаївській області були доведені ліміти видачі карток у загальній кількості 166 500. Відпуск
хліба і крупи понад норми по всіх видах додаткового харчування для всіх категорій населення припинявся. Інформаторська мережа докладала партійному керівництву області про настрої серед населення Миколаївщини у зв'язку зі скороченням норм хліба по картках. На заводі 446 були зафіксовані такі настрої. Не совсем понятно, чем вызвано уменьшение норм хлеба. К войне не готовимся. Товарищ Сталин сказал, что война не угрожает, а хлеб экономим. Украину отдали на 25 лет в аренду Англии и Америке. Я был в Красной армии и способный работать, чтобы получить 700 граммов хлеба, а не 500. Сняли с троих детей по 100 граммов. Жена больная, работать не может. Раньше хлеба хватало, а теперь и в школе завтраков не дают. Купить хлеб на базаре не могу. Как это получается? Карточки у начальников завода изымаются, а на базаре их можно купить сколько угодно. Откуда они берутся? У вересні 46-го року в містах і селищах області по всіх групах, категоріях забезпечення незаконно отримали хлібні картки 4375 чоловік. У січні 47-го секретарю ЦК КПБУ Коротченку доповідали щодо видачі хлібних карток і виявлених зловживаннях. Прокуратурою і відділом боротьби по розкраданню соціалістичної власності відкрито впровадження по 7 справах. Пані Ларисо, з цього відео видно, наскільки важлива ваша праця, збереження всіх своїх документів, адже зараз можна багато почути слова людей, що хто знає, яка та історія була, у підручниках написано спочатку одне, потім інше, і тільки за допомогою ваших установ ми можемо дійсно поринути в минуле. Так, дійсно, і ми тут бачили ще один носій інформації, це кінофото. Фонодокументи, які Тетяна Мілякіна, яка робила цю передачу, активно залучала. Ми дуже добре з нею працюємо взагалі з вашим телеканалом. І багато телепередач створено за допомогою цих документів, які ми зберігаємо. Ну, я хочу сказати, що перспективи, які на наступний рік, це все-таки, хоч я з певним скептицизмом ставлюся до електронних документів і оцифровки, я більше наполягаю на консервації оригіналів, але оцифровка є одним насамперед із методів удоступнення документів. От те, що ми з вами робимо завдяки цим телепрограмам, можна зробити завдяки тому, щоб цифрувати документи, розміщувати їх в доступі на у відкритому доступі на офіційних веб-порталах. Ми, на жаль, сьогодні своїми силами, тими малими силами, які в нас є, ми оцифрували тільки описи періоду до 1917 року, трошки стали оцифровувати описи радянського періоду, це для того, щоб шукати документи, і ми оцифровуємо документи на виставу, для виставок таких, на веб-сайті у нас. Якщо ви зайдете, то ви побачите там уже тисячі документів, які оцифрували для цих виставок і різну тематику виставок. Але у нас були такі проекти минулі 2 роки, і ми оцифрували насправді тисячі документів, скажімо так, це понад 200 тисяч кадрів, навіть більше там. На сьогодні треба ще підсумувати, бо ще річний звіт тільки зараз узагальнюється, не можу назвати точну суму цих кадрів, але ми не можемо ще їх розмістити у тому, щоб в відкритому доступі. На наступний рік ми ставимо, ми взяли цього року за підтримки облдержадміністрації, департаменту економіки участь в проєкті, поки ще рішення немає по цьому проєкту. Це проєкт, який може фінансуватись за кошти Європейського Союзу. І ми написали проєкт з оцифровки документів для того, щоб придбати цифрові сканери і створити необхідну команду для реалізації такого проєкту з оцифровки всіх наших описів і пріоритетних фондів, які люди більше все звертаються. Але поки ще рішення немає. Навіть якщо ми не зможемо виграти в цьому проєкті
в цьому конкурсі. Ми будемо намагатися брати участь в інших конкурсах, а самі будемо робити так своїми силами цю оцифровку, продовжувати робити і оприлюднювати це все на нашому офіційному веб-сайті. На жаль, так що це такі особливості на сьогодні, але я хочу сказати, що незважаючи на те, що носії інформації змінюються, змінюються якби особливості від цього архівів і нашої професії, але сама місія архівістів залишається тією ж самою – це зберігати документи для наших майбутніх поколінь. Я ще раз вітаю всіх вас, дорогі мої колеги, зі святом. Щастя вам і всього найкращого. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої програми від особи, можна сказати, усього міста, усієї області та, можливо, усієї країни. Хочемо подякувати вашому колективу за те, що зберігаєте історію для наших нащадків. Вітаємо з прийдешнім професійним святом, з прийдешніми новорічними святами.